Всім привіт! 2 жовтня. Виїхав на один із ставочків, де я полюбляю з жінкою половити щуку біля Кам'янця. Сьогодні я на електровелосипеді, так сказати, по-легкому. Сьогодні донки не брав. Боковий кивок, поплавок, спінінг і закидушки. Можна сказати, по-легкому. Місце під боковий кивок і поплавок я прикормив горохом і пшеницею. А зараз, перед тим, як закидувати ось на цьому місці закидушки, хочу покидати блешню. Зробив в новому кольорі блешню україночку в міді з зеленим люмінофором. Побачимо, що щука скаже. Пару закидів зроблю, не буду так довго рибалити. І будемо закидушки закидувати. Зараз по часу вже начало 3-го. 3 години я буду на рибалці до 6 годин. Побачимо, що спіймаємо. Щось є. Спочатку думав, зійшло. Приблизно кілошка щука взяла на новий колір україночки. Клас. За декілька закидів вдалося розловити новий колір, але сьогодні в нас рибалка не на щуку, так що порибалимо якось в інший раз. Колір мідь. Дуже добре буде працювати на водоймах, де основна кормова база плотва і краснопір. Закинемо макушатники. У мене вони на закидушці. Ліска 0,4. Брикет, скользяще грузило. Попапчик 8 мм. Тут 8, а там я поставив 10 мм. Це ПВА-пакетик. Гачки встромив, щоб не плутались при закиді. Хочу ще додатково горохом, брикетик гороха поставити сюди, щоб, так сказати, підсолодити. Посилання на магазин, де можна придбати пристрій для виготовлення ось таких брикетів, макушатників, залишу в описі. Там є як макушатники, так і для товстолоба технопланктон робити. Смажена макуха. Заберемо трохи лишню вологу. Зав'язуємо прямо до основної нитки на снасті. Розчинний ПВА-пакет. За хвилинку розчиниться. Ось так. Все в кучці. Смокота. На коропа. Суха гиляка якраз є.
дзвіночки мене лише такі від сигналізатора клювання трясогузка. Так що ставимо їх, щоб було чутно, коли щось клюне. Перебрався я на річку Південний Буг, зварив кашки, порибалимо сьогодні на карасика, на поплавок і взяв з собою боковий кивок. Закормимо місця. Трохи пізніше Юля під'їде і порибалимо. Кльовочка. О, це вже друге діло. Карасик підійшов. Доволі швидко. До початку і мілкий піде. Прикормка в мене проста. Горох, перловка, льон. І жареною, смаженою макухою пересипав. Горох брав половинки в АТБ. Швидко вариться, там півгодинки і готово з перловкою. Опа! Наліву покльовочка. Карасик, карасик, карасик. Так, де та Юля? Треба їй сказати, що клює на дві утки, не співаю. На другу утку покльовка. Не вспів.
відразу покльовка. Тільки закинув. Навіть ще ліву вудку не закидував. Дивіться, карасик вже крупніше підходить. Це вже такі майже на ладошку. Хто це у нас там клюнув? О, штука дуже недобра для любої водойми. Раніше в нас його не було, це розвівся. Кажуть, один із самих небезпечних хижаків, він поїдає ікру всю і в великих кількостях. Його назад не можна відпускати. Так що зваримо його котиком. Візьмемо. Сирового коти його не люблять їсти, а от вареного їдять. Сонячний окунь. Якщо не помиляюсь, правильна назва. Юлька прийшла. А ми з тобою... У мене щось... О, де хороше щось клюнуло. А де мій пасик? Йоханий бабай. Тебе теж клюнуло? Так, да, ми дивимося з тобою на стрекози. Так, там дві стрекози. Блін! Зійшов? Ага. Який в мене вже гарний карасик підійшов. Диви. Я бачу. Та ти що, подиви, які гарнюня. Блін, паш, вони один одного втопили. Одного на стрекоза, їй жалко прям. Там битва стрекоз була. Одна стрекоза втопила іншу. Ось, бачиш, диви? Ну то вона жива. Ну так, да, бо вона намочилася. Зараз висохне. Кинь, будь ласка. Ще секундочку, бо я трошки підсунулася. Трошечки замалий мостик нам. Бо нас не кость, дивіться, вона скільки раз клював. Угу. Висихає. Висихає, а десь ще сильне. Щось вона не поділила. Закцапне півпальця. Де там зуби заховалися? Ну, Паша фантазіор. Інтересно, на Сома як вони ці стрікози? Ой, давай не будемо ще на Сома таку красоту будемо портити. Тому в цьому році толком Сома не ловили, тільки маленькі ті клювали. Значить, у нас риба. А в нас бачила, в групі виставили 15 кілограм Сома спіймали. Я не дивилася. Вже не подивилася. А я Фейсбук вже удалила, а в мене немає. Ось, мовка, якщо пропила, а ми з тобою... Ой, погано, погано. А ми з тобою терендимо, якщо буде на фотка пропила. А що ти вилося? Диви, пацани очерет, ти бачиш? Я бачу, Паша, та й молодець. Та подиви, який класний карась, другий. Прям притул до очерету. Бачиш, а на відкритому то поменше клює. Скучуся за цим карасем, капець. Диви, який гарнюня. Це капець. Другий. А такі маленькі гачки, можливо, вони теж працюють. Тому що карасик клює. Дивіться, який гачок. Десь 14-го номеру приблизно. 14-й, 12-й.
Оця у мене велика риба. Прям тобі залетіла. Прям в лоба. Котики. Мілку рибу, рибку котикам, крупну нам. Да. Думаю, я карасика зараз можу сюди. О, Юлі, гарний. Не, ну нормальний же, да, карасик підійшов. Угу. Оце Пашко. Секунду. Треба чимось його штукнути. А є в мене ця штука. Дай, будь ласка, бо дуже сильно заглотив. Вона покльовочка. На посол. Крась, крась. Ти який класний. Саме такий смачний. Поплавка нема. Клюнуло щось і завело. Карасик. Ти бо ж це заїкатися наче. А я просто дивлюся, де він був, а його вже нема. І попав то місце. Віконце. О, і Юлі покльовка. Клас. Такі чіпсові карасики. Кидеш мені теж? Угу. Зараз, зачекай. Що? Мєлоч. Ще й за колика запуталася. Привіт. О, слава Богу. Ну, на цьому все, бо я вже не можу сидіти на цьому мостику. Ой. Стульчики не взяли з собою. Та б ми тут на долоні були б, якщо стульчики не взяли. Хоч виросли більше. Ну, він сьогодні непогано, да? Да, по карасику. Цікаво. Да. Давно я так на карасику вже не відривався. Хоч і не так багато, але цікаво було. Подивимося наш улов. Вау! Да, непогано ви. Тут і котикам, і нам пожарити карасика. Да, сьогодні ми по плавочку добре відірвалися. Паша, ну пусти гачок. Там нічого не було. Дивіться, Юля під берегом напустив гачок. Я просто вудочку зматувала. Назив. Вудочку зматувала і рибу взяла. Каша вийшла топ. Треба буде рецепт записати. Рецепт каші продублюю в коментарях. Кому цікаво. Все-таки кашка спрацювала на ура. Бажаю всім гарного настрою. Дякую за перегляд. До зустрічі. Пока-пока. Сьогодні гарно відпочили на риболовлі. Половили карасика. Там був вітер такий сильний, а тут у нас прям така тиха-тиха заводь.